бюджет ще нема підписаного. Він ще знаходиться в Верховній Раді. Сподіваюсь, найближчим часом вийде з бюджетного комітету і буде дуже швидко підписаний президентом країни. Так от, ми планували, незважаючи на складну економічну ситуацію, не менше 5% від валового внутрішнього продукту на сектор безпеки і оборони. За попередніми цифрами, які ми маємо, схвалено рішення щодо виділення понад 114 мільярдів. Тобто це більше, ніж 5% навіть від валового внутрішнього продукту. Це дуже важливо, шановні друзі. І, безумовно, значний ресурс буде виділений і для відродження потенціалу протиповітряної оборони. В чому складнощі? В тому, що всі підприємства, які випускали зенітно-ракетні комплекси, радіолокаційні станції, вони знаходяться в Російській Федерації. І фактично ми змушені з нульового потенціалу створювати підприємства, створювати виробничі потужності, які би дали можливість озброїти нашу армію.